Як уникнути масових вірусних заражень на підприємствах, у місцях скупчення людей, школах і дитсадках? Фахівці Краматорського сервісного центру спецтехніки зібрали з цією метою дезінфікуючу кабіну. Перша конструкція вже встановлена на базі відпочинку у Щуровому. За час пандемії такого роду заходи були прийняті в багатьох країнах. У нас подібні пристрої тестуються на Вінниччині і Харківщині. Наше підприємство продумувало средства і способи боротьби з коронавірусом. Були розглянуті средства дезінфекції, маски. На прохідних у нас там мірили температуру і все остальное. Ну, от ребята самі предложили, що все-таки цього мало, і вирішили ми все-таки зробити от цю кабіну дезінфекцію. Цей пристрій призначається для противірусної обробки одягу і відкритих ділянок поверхні тіла тих, хто проходить крізь нього. Кабіна встановлюється всередині або ззовні приміщення. Людина знаходиться у кабіні протягом декількох секунд, тому одяг не стає вологим. Конструкція мобільна і просто установлені та експлуатації. Датчик руху спрацьовує і запускає процес обробки, коли людина наближається. Обробка ж проводиться дезінфікуючим розчином у вигляді туману, який подається відразу з декількох форсунок під високим тиском. Час обробки складає близько 5 секунд. Поток людей, які йдуть на роботу, швидко проходять дезінфекцію таким образом. Дослідження довели, що дезінфекція тонкодисперсним спреєм у формі туману є найбільш ефективною, забезпечує максимально рівномірне покриття, досягає важкодоступних місць, залишає поверхні сухими і не пошкоджує їх. Дальніше кабіна, де вона буде в условиях, допустим, коли не буде коронавірусу, літом, коли зной, коли потрібно буде где-то чоловіку там охолодитися, там, або на тому ж самому підприємстві, ну, може на тих же самих там прохідних. Не раздеваясь, человек просто попадает в эту область туман заместо дезинфекции, заместо раствора дезинфекции, здесь можно использоваться просто обыкновенная чистая вода. Вот. Он проходит, получает моментальное как бы охлаждение. З питань придбання, установки та сервісу кабіни для дезінфекції звертайтеся у Краматорську до сервісного центру спецтехніки, розташованого за адресою місто Краматорськ, вулиця Хабаровська, 2. Контактний телефон 050 472 96 01.